Всім привіт! В сьогоднішньому відео поділюся з вами рецептом мого, впевнена, що також і вашого, найулюбленішого торта Наполеон. По такому рецепту він виходить просто нереально смачним, а коржі хрумкими та ароматними. Постараюсь все детально показати і розказати про всі нюанси, так що впорається навіть той, хто ніколи не випікав такий, на перший погляд, складний в приготуванні торт. Тож, кого зацікавило, це відео для вас. Готуємо! Розпочинаємо з тіста для коржів. Для нього нам знадобиться 600 г борошна. Обов'язково його просіюємо в миску або, так як я, одразу на робочу поверхню. Також нам знадобиться холодне вершкове масло 350 г. Це 2 пачки по 180 г і 10 г ще залишиться. Нам його необхідно натерти на крупній стороні тертки, і щоб воно до неї не прилипало, періодично його обвалюємо в борошно. Як варіант, можна також масло порізати на невеликі кубики і розтерти руками з борошном. Також враховуйте, що масло має бути дуже холодне, тому перед приготуванням коржів покладіть його в морозильну камеру на декілька годин. Періодично натерті шматочки масла об'єднуємо з борошном, щоб вони не злипалися і не бралися грудочками. І продовжуємо натирати далі до закінчення масла. Тепер, поки масло не почало танути, необхідно швиденько розтерти його руками разом з борошном до утворення неоднорідної крихти. Стараємось робити це максимально швидко, щоб не нагрівати масло теплом своїх рук. Якоїсь однорідної крихти добиватися не потрібно. Головне, щоб шматочки масла змішалися з борошном. Тепер збираємо наше борошно з маслом докупи і формуємо щось схоже на гірку. Далі посередині робимо в ній заглиблення. Якщо ви все робите в мисці, то цей крок пропускаєте. Далі візьмемо 250 мл холодної, можна навіть крижаної води, і додаємо до неї дрібку солі. Також сюди у воду додаємо 2 охолоджені яєчні жовтки і 1 столову ложку 9% оцту, звичайного або можна яблучного. Гарно все змішаємо вінчиком до однорідності. Поступово в 2-3 етапи додаємо холодну рідину в суміш борошна з маслом і починаємо швиденько руками її вмішувати. Чому я кажу швиденько? Ви самі все бачите, рідина може розтікатися по столу, тому збираємо її і не даємо втекти на підлогу. Наступну частину рідини додаємо тільки після того, як попередня повністю об'єдналась з борошном. В принципі, пропорції тут точні і тісто в будь-якому випадку має вийти, але яйця бувають різної величини і саме борошно може бути різної вологості. Ось чому краще не додавати всю рідину одразу в борошно, а орієнтуватися на саме тісто. Воно має бути не надто липким, але і борошно з нього не повинно висипатись. Ідеальна текстура – це коли вам вдасться зібрати його докупи. І саме головне правило вдалого тіста для Наполеона – це його неоднорідність. Тобто ми його не вимішуємо довго, як, наприклад, дріжджове тісто на булочки, яке від цього стає тільки краще, а навпаки, лише намагаємось зібрати його разом в один комок. І нехай вас не лякає його така неоднорідна і ніби рвана структура. Для такого виду тіста це нормально. Так, воно може бути трохи липкувате, адже в ньому досить багато вершкового масла, головне, щоб не було вже занадто рідким. Як тільки зібрали тісто в комок, воно готове. Тепер необхідно сформувати з нього умовний прямокутник. Тому спочатку руками надаємо тісту необхідної форми, а далі за допомогою качалки злегка розкачуємо, але тут без фанатизму. Товщини тіста в 3-4 см буде цілком достатньо. Це ми робимо для того, щоб скласти тісто ніби конвертом. Спочатку підгортаємо один край, тут можна допомагати собі шпателем, адже тісто дуже прилипає до столу. І потім кладемо на нього зверху інший край тіста. Далі загортаємо наш прямокутник в пакет або харчову плівку. І останній раз трошки підрівнюємо до прямокутної форми. Прибираємо в холодильник мінімум на 4 години. Можна навіть зробити тісто з вечора, а вже вранці випікати коржі. Тим часом, поки тісто охолоджується, можна приготувати дуже смачний крем. В моєму випадку це крем-пломбір, який просто ідеально підходить для Наполеона і не тільки. В
цьому відео я вирішила не викладати рецепт його приготування, адже воно вийде занадто довгим. Тому залишаю посилання зараз у верхньому правому кутку та в описі під цим відео. Там я детально розказую, як його приготувати. Також можна заздалегідь підготувати листи пергаменту, на яких будемо розкачувати та випікати коржі. Я вирізала одразу 12, щоб розкачати всі коржі і потім випікати. Ви ж можете підготувати, наприклад, 3 або 4 листи і розкачувати наступні коржі в процесі випікання попередніх. Після 4 годин в холодильнику дістаємо наше тісто і звільняємо його від плівки чи пакету. Тепер необхідно поділити цей шматочок тіста на 12 плюс-мінус однакових частин. Для точності можете скористатись кухонними вагами або поділити його просто на око за допомогою шпателя чи звичайного ножа. Зручно спочатку розрізати його навпіл поздовж, далі поперек по центру і вже потім кожну з половин поділити ще раз на 3. Можна спочатку намічати собі лінії, а вже потім розрізати, щоб шматочки були однакові. Кожен шматочок краще одразу перекласти в тарілку або на дощечку, завернути в пакет чи харчову плівку і прибрати в холодильник, щоб тісто не нагрівалось. Беремо один лист пергаменту і викладаємо на нього шматочок тіста. Решту знову накриваємо і прибираємо в холодильник. Тепер перевертаємо його зрізом догори і руками декілька разів прокручуємо, щоб надати йому більш округлу форму. Далі трошки притискаємо, ніби розпластуючи. І тепер за допомогою качалки розкачуємо тонесенький круг. Мені зручно ось так прокручувати пергамент, щоб якомога тонше розтягнути тісто. Воно має вийти дуже тоненьким, буквально 1 мм товщиною. Тепер візьмемо кондитерське кільце і приміряємо його до нашого круга. Краї тіста, як я вже казала, мають виступати. Прикладаємо його і гарно притискаємо, щоб вирізати корж. Якщо немає такого кільця, не біда. Просто візьміть кришку або тарілку такого ж діаметру, прикладіть до тіста, а краї обріжте ножем. Там, де кільце не впоралось, додатково підрізаю ножем і трішки відсовую обрізки в сторону. Обов'язково наколюємо корж виделкою по всьому периметру, щоб під час випічки він не надто підіймався і не вийшов гіркою. Відкладаємо його поки в сторону і так само розкачуємо решту коржів. Розмір коржів має бути 22 см діаметром, тому розкачати потрібно трошки більше. Ідеально рівного круга добиватись не потрібно, адже край все рівно піде на крихту. Також є варіант обрізати коржі вже після випікання, але тоді є ризик їх пошкодити, адже вони виходять дуже ніжними та крихкими. Тому, якщо ви не впевнені, що впораєтесь із цим, краще обрізайте так, як я, перед випіканням. Розкачані коржі для зручності можна ось так скласти один на один і вже потім випікати їх по черзі, тримати їх краще в холодильнику. Викладаємо по одному коржу на деко, можна по декілька, якщо вміщаються, і ставимо випікатися у розігріту до 180 градусів духовку, режим вверх-низ на 10-15 хвилин до золотистого відтінку. Після випікання коржі трохи стискаються і їх діаметр стає меншим. Це нормально, так і має бути. Обрізки відкладаємо, вони нам знадобляться для прикрашання, а самі коржі залишаємо повністю охолонути. Головне, ні в якому разі не складайте їх один на один, щоб вони не розм'якли під дією тепла та пари. Також можна випікати одночасно 2 дека на різних рівнях духовки, але тоді вмикаємо режим вверх-низ плюс конвекція. Всі коржі спечені, у моїй духовці кожен випікався по 15 хвилин. Я їх розклала на столі і дала їм повністю охолонути. І так як вони тоненькі, то остигають досить швидко. Зараз їх діаметр став 20 см. І може таке бути, що одні у вас будуть трохи більшими, інші меншими. Це також не критично. Зараз вже можна їх складати один на один і переходити до збирання торта. І так як обрізків з коржів для прикрашання не вистачить, бо, чесно кажучи, ми з'їли більшу їх частину, поки випікалися коржі, то я беру самий золотистий корж і його також подрібнюю в крихту разом з обрізками. Я люблю неоднорідну крихту, тому просто ламаю корж руками. Можна подрібнити в блендері, але без фанатизму, щоб крихта не була занадто дрібна. Збираємо торт на пласкій тарілці або дощечці. На дно викладаємо трохи крему
і злегка його розмащуємо. Це для того, щоб коржі не ковзали під час збирання. Тепер викладаємо перший корж, ніби приліплюючи його до крему. Далі зверху викладаємо крем. На кожен корж йде приблизно по 3-4 столові ложки. Розмащуємо його по всій поверхні. І ще такий невеличкий лайфхак. Можливо, багато з вас вже про нього знають. Для того, щоб поверхня дощечки чи тарілки залишилась чистою, можна вирізати 4 смужки пергаменту і ось таким чином підкласти їх, заводячи краї під першим коржем. Після збірки та прикрашання торта просто дістанемо їх і не доведеться витирати замурзані краї серветкою. І далі все по стандарту. Кладемо наступний корж і знову крем, і так до закінчення коржів та крему. Як я вже казала, я використовую крем-пломбір. Його виходить досить багато, 1,5 кг. Цієї кількості якраз вистачає повністю перемастити всі коржі. На мою думку, це ідеальне співвідношення крему, його якраз достатньо, не багато і не мало. А так як сам крем достатньо солодкий, а коржі нейтральні, то вони чудово доповнюють один одного. Звичайно, не обов'язково використовувати саме такий крем, можна зробити звичайний заварний, він також чудово сюди підходить. Або є ще інший варіант крему, від якого коржі Наполеона не розмокають, а залишаються такими ж хрумкими навіть на наступний день. Для його приготування знадобиться всього лише 2 інгредієнти – вершкове масло і згущене молоко. Отже, беремо 300 г м'якого вершкового масла і збиваємо міксером до посвітління та пишності. Далі поступово додаємо 800 г сирого згущеного молока, продовжуючи все збивати. Крем виходить достатньо густим, завдяки чому коржі не розмокають. Інгредієнти для крему дипломат та іншого варіанту зі згущеним молоком залишу в описі під цим відео. Викладаємо зверху останній корж і трохи притискаємо. Далі знову наносимо крем зверху, а також з боків. Звичайно, що ви можете збирати Наполеон в кондитерському кільці, тоді він у вас буде ідеально рівним. Але, на мою думку, Наполеон – це такий торт, який має бути трошки ніби розтріпаним. В цьому і полягає його родзинка. Тепер фінальні акорди. Залишилось тільки прикрасити торт. Тут все достатньо просто. Обсипаємо крихтою з коржів. Спочатку я наношу її з боків за допомогою лопатки, або ж можна просто руками обсипати. Далі вже посипаю верхівку торта. Ну і як же тут обійтись без моєї маленької помічниці? А кому неохота заморочуватись із розкачуванням коржів, на моєму каналі є варіант Наполеона із листкового тіста. Посилання на його рецепт ви зараз бачите у верхньому правому кутку, а також залишу його в описі під цим відео. Звичайно, його не зрівняти з домашнім, але як альтернатива він досить таки непоганий і завжди мене виручає, коли треба швидко приготувати торт, а часу обмаль. Ось такий красень у мене вийшов. Залишилось тільки дочекатися, поки він просочиться кремом, і вже швидше можна буде його спробувати. Одразу можемо дістати полоси пергаменту, і як бачите, дощечка залишається чистою. Тепер залишаємо торт постояти на 1 годину при кімнатній температурі і вже потім прибираємо його в холодильник для просочення мінімум на 4 години. Можна залишити на всю ніч, так буде навіть краще. Ну ось і все, торт готовий. У мене він пробув в холодильнику всю ніч. За цей час коржі гарно просочилися кремом і злегка розм'якли, що завжди відбувається, якщо використовувати заварний крем. Якщо ж ви більше полюбляєте хрусткі коржі і меншу кількість крему, тоді варіант із маслом та згущеним молоком буде для вас оптимальним. Тут вже, як то кажуть, на любителя. Особисто я не уявляю Наполеон без заварного крему і інші його варіанти просто не сприймаю. Ви ж можете поекспериментувати з кремом і написати в коментарях, який варіант вам сподобався більше. І хоча сам торт виходить невеликим, 20 см діаметром, але він досить важкий – 2 кг і 100 г. Його точно вистачить нагодувати всю родину або велику компанію. Так, цей торт не найлегший в приготуванні і з ним багато клопоту, але повірте, він того вартий. І якщо ви ще ніколи не готували Наполеон, обов'язково спробуйте. Він взагалі не йде ні в яке порівняння з купленими магазинними тортами. Чого тільки вартує аромат домашніх печених коржів і найніжніший вершковий крем-пломбір.
Це смакота неймовірна, навіть не буду описувати словами, це треба спробувати. А якщо вам сподобалось це відео, не забувайте ставити вподобайку та підписуйтесь на мій канал, якщо досі цього не зробили. Це для мене буде найкращою подякою. Бажаю вам завжди смачної та вдалої випічки. Готуйте з душею та любов'ю, і ваші страви завжди будуть неймовірними. До зустрічі!